Пам'ятник полеглим військовим відкрила на Київщині до Дня високомобільних десантних військ. Бригади з різних регіонів України зібралися вшанувати пам'ять одразу трьох поколінь. На місці однієї з найзапекліших битв Другої світової, де відтепер височіє пам'ятний знак десантникам, побувала і наша знімальна група. Цей пам'ятник сьогодні об'єднав всю Україну. Всю Україну під голубими беретами, під тими стягами. Душа наша там. Тобто це душа. Валерій служив у Афганістані, а тепер виховує молоде покоління військових. Каже, історія – найкращий вчитель, і її не можна забувати. Щоб стріляти, нам ніхто вже не посмів. Монумент у вигляді парашута в селі Тулинці Миронівського району спорудили неспроста. Це поле рясно скроплене кров'ю солдатів Другої світової. Саме тут у 43-му розгорнувся Букринський плацдарм. Київ звільнено 6 листопада, а Миронівку звільнено 31 січня. Бачите, скільки точилися бої на протязі цієї території. Помилка нашої розвідки коштувала тоді життя 30 парашутистам. Їх скинули просто на фашистські колони. Пошуковці і досі знаходять тут останки солдатів, деяких навіть вдається ідентифікувати. Нещодавно в Білорусі розшукали родичів одного з полеглих у Букрині. На жаль, приїхати він не зміг. Подія дійсно значима для всієї України, а не тільки для даної місцевості, тому що це перший такий пам'ятний знак, який відкривається, який об'єднує три покоління воїнів, які загинули в роки Другої світової війни, які загинули, виконуючи інтернаціональний обов'язок в різних країнах, і ті, що зараз гинуть на Сході. Вшанувати пам'ять своїх побратимів приїхали десантники з різних областей України. Демобілізований хан – один із тих, хто зводив пам'ятник. Увіковічнити Букринський плацдарм на своїй малій батьківщині мріяв завжди. Про тодішні події добре знає з розповідей односельчан. Наша пам'ять – це для наших дітей, внуків, правнуків буде пам'ять, щоб був Велика Вітчизняна, щоб було в Афган, було АТО. Для себе що ж треба залишити на пам'ять, правильно? Так що для мене це пам'ять про моїх загиблих побратимів, таких як Кіндрацький, Давид і багато-багато других. Від 2014-го вони з побратимами тримали оборону на підході до Донецького аеропорту. Пізніше чоловік служив у Пісках. Два бойових поранення і подвійна контузія змусили його повернутися додому. Мабуть, щоб подбати ще й про пам'ять для нащадків. Анна Демиденко, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер».